Майже 140 тисяч черкащан хочуть субсидію. Стільки людей подали заяви до органів соцзахисту населення в області. Для тих, хто одержували пільги в минулий опалювальний сезон, державні нарахування цьогоріч переходять автоматично. Всього на Черкащині майже 200 тисяч сімей вже отримують пільги. Додам, тепер процес нарахування субсидій здійснюється за новим порядком. Працездатні платили 15% від свого доходу, а непрацездатні 10%, то це зараз все змінено, і кожна сім'я платить відповідно від свого совокупного доходу. Це може бути і 3%, 4%, 20% і 35%, дивлячись, яка кількість громадян, які проживає зареєстрований. Середня субсидія по Соснівському району, я думаю, так вона йде, то й по Придніпровському району, це в середньому 600 гривень.